Доброго дня всім присутнім у цій залі. Мені дуже приємно, що зібралась така велика кількість людей. Ви бачите, що прийшла осінь пізня, не за горами за нею прийде зима. І кожного тривожить одна тема – що мені робити з цим кашлем? Так? Їдемо в автобусі, кашляють, в садочках дитячих, в школах кашляють, на прийомі у лікаря всі стоять кашляючи і думаєш, принести ту здорову дитину на огляд, чи, можливо, не потрібно, щоб не заразитись кашлем. За один вдих людина може вдихнути від 4 до 6 літрів повітря. За добу ми вдихаємо з вами в середньому 12 тисяч літрів повітря. І тому, якщо нам щось мішає його вдихати і видихати, звичайно, наступає хвороба. Це друге. Третє. Як складаються наші дихальні шляхи? Знову повторимо. Ніс, рот, глотка, гортань, трахея, бронхи, легені. Згадали всі. Бронхи розділяються на правий бронх, на лівий бронх. Бронхи крупні, середні, мілкі, переходять в бронхіоли, бронхіоли переходять в альвеоли. Що роблять альвеоли? Вони забирають кисень, який ми вдихаємо за один вдих, оце від 4 до 6 літрів, і віддають крові. І кров відносить цей кисень до кожної клітини людського організму. А забирають, відносять, а коли віддали кисень, то забирають від крові вуглекислий газ, і ми цей вуглекислий газ, що робимо? Видихаємо. Згадали всі? Знову ж таки, щоб перейти до нашої теми, нам потрібно це все згадати. Той, що ми вдихаємо кисень з одним вдохом, це 21% від загальної кількості, а видихаємо ми вже 16% кисню. Друге, гази, які ми вдихаємо з повітрям, разом з киснем крокує СО2, вуглекислий газ. Ми його вдихаємо 0,03%, а видихаємо 4%. І третє, що є у повітрі, яке ми вдихаємо, це азот. Як є 79% вдихаємо, так і видихаємо 79%. Що таке кашель? Всі знаєте, чули, що кашель – це рефлекторний захист нашого організму для того, щоб виділити з дихальних шляхів те, що там не потрібно, щоб була нормальна прохідність. При ньому може бути запалення, як глотки, як гортані, так і трахеї і бронхів. Так, при ньому може бути звуження цих бронхів. Кашель дуже різний. Кашель не є хворобою, кашель є симптомом. І ось такий парадокс, але часто кашель є корисним, тому що саме все, що не потрібно, щоб було в наших дихальних шляхів, ми з допомогою кашлю стараємося викинути із них. Кашель є при захворюваннях рото-носоглотки. Захворювання – це риніт, буде кашель, фарингіт, аденоїдіт, ларингіт, буде кашель. Синусит. При гаймориті є кашель? Є кашель. При фронтиті є кашель? Є кашель. При захворюваннях рото-носоглотки. Далі, кашель є при захворюваннях сердечно-судинної системи. Кашель часто є при захворюванні ендокринологічної системи, той самий дифузно-токсичний зоб. Людина ще не знає, що в неї зоб, але її мучить якийсь незрозумілий кашель на протязі вже півроку. І вона п'є таблетки від кашлю. Ми це далі цю тему будемо розвивати. Слідуючи, кашель може бути при захворюваннях хребта. Кашель може бути при захворюваннях шлунково-кишкового тракту. Езофагальний рефлюкс. Знаєте таке захворювання? Знаєте. Кашель може бути при стресових ситуаціях, кашель може бути при алергічних ситуаціях, кашель може бути тоді, коли попало інородне тіло в дихальні шляхи, кашель може бути при туберкульозі, при онкології органів дихання, кашель може бути при інфекційних захворюваннях. Це мається на увазі, що грип, парагрип, гостра респіраторна вірусна інфекція, аденовірусна інфекція, це може бути коклюш, це може бути паракоклюш, це може бути кір, коли ще не висипала на шкірі ніякі висипи, а вже ставиться діагноз період катаральних явищ. Червоне горло, з носа тече, світла боїмося, кашель, а через 2-3 дні нас вивертає і лікар нам ставить, що у вас кір. А то було період катаральних явищ.
латеральних явищ. Теж буде кашель. Я часто буваю в аптеках, так само я хворію, діти хворіють, мама хворіє, щось потрібно купити. Черга до віконечка, і я чую фразу неодноразово, і ви її чуєте. Порадьте, будь ласка, щось таке, щоб могло допомогти мені від кашлю. І відповідь з віконечка. А який у вас кашель, сухий чи вологий? Має право людина задавати таке запитання, але це проста людина. Вона може зовсім бути не зв'язана з медициною. І чи має право навіть самий гарний, добросовісний фармацевтичний працівник давати відповідь? Ніколи не має такого права. Він має сказати, у вас є лікар, який вас веде, який у вас на дільниці працює, якому ви довіряєте, і тільки він вам хай порадить, які краще прийняти ліки, щоб ви не витрачали даремно кошти на ті ліки, які вам можуть не допомогти. Доросла людина у своєму анамнезі життя може мати 3-4 діагнози. І тому мало зробити загального аналізу крові, коли той кашель 2-4 неділі не йде, мало зробити рентгенографії органів грудної клітки. А для дорослого, можливо, треба і функцію дихання дослідити раз. Можливо, треба бронхоскопію зробити 2, а можливо, потрібно відправити на консультацію до ендокринолога, кардіолога, алерголога, пульмонолога, фтизіатра, так чи ні? Я не говорю, що людина доросла, яка кашляє, має пройти всі кабінети для того, щоб був діагноз і щоб купити собі ті ліки, які потрібні. Для цього в неї сімейний лікар. Для того в неї є медсестричка на дільниці, яка розбирається, яка може підсказати, якщо він ще не дійшов до лікаря. І лікар чи медсестричка скерують, куди йому краще піти, коли, наприклад, нормальний аналіз крові. І нормальна рентгенографія органів грудної клітки чи флюорографія, а кашель все рівно мучить. Вона піде, буде діагноз, буде формуляр лікарський, як правильно лікувати, і буде позитивний результат від лікування. Характеру кашель. Кашель определяють ще по протіканню. Є кашель гострий, є підгострий і є хронічний. Гострий кашель, він іде до 3 неділь, рідко коли до місяця, до 3 неділь. Причому він буває при гострих респіраторних вірусних інфекціях, аденовірусних інфекціях, гострому бронхіті, гострому трахеобронхіті. Запам'ятали, так? При пневмонії. Кашель підгострий, він тримає від 3 до 8 неділь. І часто все-таки, от якщо дітей брати, це проблеми отоларингологічні. Це той самий хронічний тонзиліт, в стадії от загострення буде кашель, той самий риніт, той самий аденоїд, аденоїдіт. В основному, що стосується дорослих, то від 3 до 8 неділь, тобто підгострий кашель, може бути при порушеннях так само зі сторони сердечно-судинної системи, запам'ятайте, і ендокринологічної системи. І хронічний кашель. Кашель, який триває більше 8 неділь. І так, хронічний кашель так само буває при хронічному бронхіті, хронічному трахеобронхіті, при порушеннях сердечно-судинної системи, при бронхіальній астмі. Часто хронічний кашель буває при прийомі деяких ліків, але ми не будемо зараз про них говорити, і при проблемах ендокринологічної системи. Далі переходимо. Є поняття вранішній кашель. От, вранішній кашель всі знають, що притаманний курцям, так? Хронічний кашель курців. Але ще не всі знають, а з сьогоднішнього дня ви маєте знати, що вранішній кашель є. Цілий день не кашляє, цілу ніч не кашляє, вранці стає і кашляє, при тому не курить і не п'є. Притаманний при хворобах шлунково-кишкового тракту, а саме про гастроезофагальному рефлюксі. Запам'ятали? Запам'ятали? Зараз збільшилась кількість цієї проблеми. І характерний при бронхоектазах. Далі, є поняття нічний кашель. Цілий день не кашляє, тільки ніч прийшла, якийсь кошмарний сон. Він притаманний при бронхіальній астмі. Часто, кажу, до подушки притулилась і почався кашель. Ну, можливо, той алерген був перо, чи шерсть, чи ще щось, ну, це вже алерген. Він притаманний нічний кашель при коклюші, паракоклюші, цілий день дитя грається, більшу частину воно на вулиці, ніби нічого, тільки ніч, кашель, до рвоти. Ну, коклюш, паракоклюш виставляють інфекціоністи, вони у нас дуже грамотні, а тепер ще й ви будете теж грамотні.
і при проблемах сердечно-судинної системи. Далі. Зараз велика проблема для всіх – кашель алергічний. Весняний, сезонний, як його ще називають. Наприклад, алергія є весняна, тоді, коли починають цвісти дерева. Дуб, клен, вяз, береза, тополя. Це весняний кашель сезонний. Є весняно-літній кашель, коли починають цвісти лугові трави. Є кашель літньо-осінній, коли цвіте полин, цвіте амброзія, цвіте лебеда. Кашель не є хворобою, а є симптомом раз. В легенях при кашлі виробляється певна кількість слизу, який організм хоче шляхом кашлю виділити з організму, щоб очистити дихальні шляхи. Давайте так зараз зупинимося трішки на дітях. Діти в нас, на жаль, так часто хворіють. Я зараз дивлюся в поліклініці, ну стільки дітей, ще й не було такої слякоті, ще й не було такої багнюки, ще дощ не лив, а вже дітей, да? Правильно я говорю? І так поговоримо трішки про дітей. Причина в основному кашлю у дітей, вже нема стільки хронічних захворювань, які я перечислив притаманні дорослим. Да? В основному у дітей причина кашлю – це віруси, бактерії, алергени і погане повітря. До речі, кажуть, високо в горах люди не хворіють, але високо в горах там повітря дуже розріджене, там теж свої проблеми, там тільки другого характеру проблеми. В основному у дітей 80-90%, дивлячись по різних трудах наукових, це вірусна інфекція. Віруси. А тільки оті 10-20 бактеріального походження інфекції, чи алергічного походження, чи запоганого повітря. Давайте, що стосується дітей, запам'ятаємо саме перше. Ніколи в житті не поєднуйте два препарати, та й дорослим теж, які мають одні протикашльову дію, а другі мають відхаркуючу дію. У мене часто густо приходить мама. Один прийом вона була в одного лікаря, через 3 дні прийшла, пішла до другого, через 3 дні до третього. І кожен щось назначає, розумієте як? Але чи все це купила мама, невідомо. І перший, коли кашель був сухий, надривний, звичайно, лікарка назначила протикашльовий препарат. І вона його п'є. Але через 3-5 днів у неї вже утворились хрипи в бронхах, вона починає відхаркувати і все рівно п'є. Розумієте? А їй тут кажуть, тут тобі ж треба щось відхаркуюче. Ну добре, я добавлю ще щось відхаркуюче. Вона додає відхаркуюче, не відміняючи протикашльове. І потім на що скажеться дитина? Що їй пече в грудях, їй важко дихати, їй здається, що тут камінь, і так само доросла людина. Тому запам'ятайте, дуже будьте обережні, особливо з протикашльовими препаратами. Продовжуємо далі. Що стосується дітей, ніколи не лікуйте дітей самостійно, особливо до 3 років, по 2 причинах. По-перше, що скільки ж тих легень у дітей, скільки ж тих бронхів, якщо брати, да, по величині доросла людина і дитинка. Що може сьогодні бути ГРВІ, а завтра вже запалення легень. Це перше. По-друге, у дітей дуже маленький діаметр бронхів. І ті препарати, що підходять дорослому, не підходять дитині. А часто є, ой, мені так допомагає, я не буду купляти для себе окремо, чи для 14-річної дитини, а для 3-річної не буду другий купляти, хай той самий, я менше дам набагато. Не можна. Бо якщо різко відхаркувати, теж буде проблема. Із-за цього дуже маленького діаметра бронхів у маленьких дітей. І у маленьких дітей дуже слабка мускулатура. Ми не займаємося дітьми, на жаль. Погано, наші діти не знають дихальної гімнастики, якщо ми самі десь якась пробіжка, якийсь басейн, плавання. А з дітьми у нас не то, що не займаються, вони і не знають багато хто. А треба займатися. Є спеціальні вправи для діток від 3 до 3 років, від 1 до 3 років, які покращують дихання, укріпляють мускулатуру, допомагають гарно відхаркувати за 1, 2, 3 дні, але їх треба вивчити і знати. Значить, дітей до 3 років ніхто не має права лікувати самостійно. Для цього треба запросити лікаря, лікар має послухати і сказати, від чого це дитя кашляє.
Чи від того, чи від того, чи від того. Може він направить на фізіотерапевтичний кабінет, а можливо він назначить антибіотик. Ну, те, що він порахує за потрібне. Це ви запам'ятали. Слідуюче. У нас дуже часто, теж помилка велика, теж кажуть, щось порадьте там і радять по телефону, ще по чомусь. Назначається відхаркуючий препарат, бо в дитини які симптоми? Тече з носа, тобто нежить, чи там тече водянисте, ви знаєте насморк, так? Слізісте, сирозне, гнойне виділення, слизові, сирозні, гнойні виділення. І в придачу до цього, що тече, ще й кашляє, то щось мені порадьте від носа, від кашлю, наприклад, це по телефону, хтось дзвонить вам, і ви радите, так? Чи такі ще хтось радить. Чому робити цього не можна? Часто прослухавши дитину, всередині нічого немає. Гарне дихання везикулярне, хрипи відсутні, обструкція відсутня, але дивлячись, заглядаючи в нос, в рот, збираючи анамнез життя, анамнез хвороби, ми бачимо і маємо знати, що наша нежить, виділення течуть не тільки спереду, шановні, а ще й течуть ззаду, по задній стінці глотки. І скоплюючись всередині, дитина хоче його відхаркати. То ви мені скажіть, якщо ви дали шикарний препарат відхаркуючого походження і розжижаючого, яке підходить старшому сину, бо там булька є, бо там бронхіт, і меншому дали тільки його дозіровку, бо ви по інструкції прочитали, але до доктора не пішли, то ви тільки гірше зробили. Що відхаркувати? У мене часто є такі, приходять хворі, що вони харкають, харкають і харкають, і всередині нічого немає. Я думаю, ну чим же ж так харкають? А ви знаєте, ми даємо той препарат. А як ти дивишся в горло, бачиш, що там мигдалики другої, третьої ступені збільшені, що вони червоні, що вони отечні, і що там треба зовсім друге лікування, вибачте, а не відхаркуюча терапія. Зрозуміли мене? Як можуть соплі себе показувати? А є ще такі дітки, що теж нос не дихає, тут виділень немає, і мама каже, немає насморку, просто закладений низ. А як ти відкриваєш і дивишся йому ротову порожнину, ти бачиш, що стікає оця маса, жовта чи зелена, чи ще яка, ну дивлячись, яка стадія нежиті. Тому будьте теж з цим дуже грамотні. І запам'ятайте для себе, що є захворювання верхніх дихальних шляхів, теж те, що я сказала, риніт, фарингіт, тонзиліт, синусит, гайморит, аденоїдіт. І при тому ніякі відхаркуючі не даються, і розжижаючі мокроти не даються, там треба фізіотерапія. І треба отоларинголог, бо, можливо, він ще щось добавить. Зрозуміли мене? І є захворювання нижніх дихальних шляхів. Це трахеїд, трахеобронхіт, це абсцес, це запалення легень. Зрозуміли? Зрозуміли. І бронхіальна астма. Там без лікаря взагалі нема чого самому робити. Бо там треба підібрати хороший антибіотик, там треба хороше відхаркуюче, там треба все дати для того, щоб не було ускладнень. Бо саме ось нижні дихальні шляхи дають тяжкі ускладнення, верхні дають хоч трішки легше. Ніхто не забороняє купати дітей до року, якщо вони є хворими. Забороняється тоді, коли в них є підвищена температура. Тому що при підвищеній температурі взагалі теплові, всякі зігріваючі процедури, і фізіотерапевтичні процедури, і масаж, все забороняється. Ну, ви знаєте чому, бо ще більше може підніматися температура. Не гірчичники, не банки, не інгаляції, не компреси, не ці ванні, бані, нічого не потрібно. Бо підвищена температура. Але ж питання буває часто, що нема температури, і батьки вирішили покупати. Ну, вирішили. А для них купання до року дітей – це цілий маціон. Це має дитя так розпаритись, щоб червоне з тієї ванни вилізти, пашіть від чистоти і від цього пару. Ну так же, ну як же, ну що ж то не напарить так, як треба, здоровіше буде. Коли кашель, незрозуміло, він вологий, сухий чи напіввологий, цього робити не можна, особливо діткам до року. Чому? От відхаркались, от вверху чуєш, уже хрипів немає. Середина теж ніби чистенька, а в нижніх відділах грудної клітки відчуваєш, що ще є харкотиння. І його треба підняти, розжижити, відхаркати. Тобто, я називаю це остатки сладкі, але ще дитина не до кінця здорова. І от в самий момент вирішують його ж добре напарити, це дитя. І що робиться? Цей комочок слизу, який не є ще добре розжиженим, щоб відхаркатись, він піднімається десь на якусь кількість там сантиметрів цих чи міліметрів,
А в результаті цього пару він набухає, так як набухає що у нас? І ізюм, якщо залить кипяточком, і курага, і інжир, і урюкс, любий сухофрукт. 2-3 рази він збільшується і перекриває оці дихальні шляхи, про які я говорила. Оцей діаметр бронха у маленьких дітей, він же дуже маленький. А крім того, в нас іде процес запалення, отьок, повно цього харкотиння. Да? Дитині нема чим дихати. Кисень, про який я знову ж таки говорила, не може пройти, починається задишка, і таке дитя може загриміти або на крапельницю в дитяче відділення, або прямо в реанімаційне відділення. Тому, коли у вас дитина, особливо маленька дитина, не тільки до року, можливо і до 3 років, яка ще є слабенька, яка часто хворіє, і вона ніби і відхаркує, ніби вранці відхаркує ввечері знову сухо, це напіввологий кашель. Не устраюйте отаких купелів, да, занадто. Я не думаю, що в нас у когось вже таке грязне дитя. Хоча я дивлюсь по практиці, циганські діти і діти з багатодітних сімей, вони не особо купані, але вони настільки здорові, що прям аж заздрість така добра бере. Які молодці, що такі діти. А тут в своєму заглядуєш, викупуєш і вигодовуєш, а воно все рівно, як не одне, то щось інше. Так? Так, що ще? Протикашльові препарати, перш за все, ми знаємо, що відхаркуючі не назначаються. Це ми запам'ятали на все життя, знаємо. Взагалі, протикашльові препарати – це дуже серйозно. Протикашльових препаратів запомніть теж на все життя. Рослинного і тваринного походження не буває, тобто натуральних, природних. Це синтетично вироблені препарати. Вони є наркотичної дії і ненаркотичної дії. Протикашльові препарати назначаються тоді, коли дорослу людину чи дитину мучить кашель, який не дає їй жити, не дає їй спати, не дає їй відпочити, поїсти. Ну, наприклад, у діток, давайте з діток почнемо, це буває при цьому самому коклюші і паракоклюші. Тому що коклюшна паличка, вона, так сказати, роздражає центр кашльового рефлексу. Він у нас знаходиться не в дихальній системі, а в головному мозку. І ми маємо трішечки затормозити дію цієї коклюшної палички, щоб дитина поспала, відпочила, особливо в період спазматичного кашлю. Період спазматичного кашлю при коклюші він триває від 3 до 4 неділь. Мало того, що дитя заразне, то ще й воно мучиться, до рвоти, вириває їй кашель, якого нібито там і нема всередині нічого, і ту саму їжу, яку поїв. Тому дійсно потрібно назначити лікарем протикашльовий препарат. Такій дитині чи такій дорослій людині, але це назначає або лікар-інфекціоніст, або лікар, який добре зібрав і знає анамнез, життя, хвороби, бо не завжди тільки коклюш-паракоклюш. Є протикашльові препарати, назначаються теж, коли ви надихалися якоїсь смоли, якогось диму. Там мало протиалергічних препаратів, поки воно подіє. Можливо, треба і день-два попити протикашльовий препарат. Зрозуміли мене, так? Це стосовно протикашльових препаратів. Я говорила за віруси і бактерії, і за алергени, і за погане повітря. Значить, я би хотіла ще сказати, щоб ви знали. Ми їздили, не я одна, а багато педіатрів, завідувачі відділень, їздили десь рік назад на дуже гарний з'їзд, конференцію, з'їзд, як його правильно назвати. На ньому були професори з усієї України, вони давали багато інформації. І вони просили, у нас іде настільки зараз передоз з цими антибіотиками, тільки щось захворіло, зразу антибіотик, тільки що захворіло, зразу антибіотик. Коли на віруси антибіотики не діють, розумієте? Ми тільки, даючи антибіотики, заліковуємо дитя, знизуємо імунітет, це раз, робимо дисбактеріоз, це два. І потім, якщо дійсно щось на цю дитину нападе, та сама бактерія, вже воно не помічне. Тому при вірусних бронхітах, трахеобронхітах не назначаються антибіотики. Запам'ятайте, ситуація алергенів. Кожна доросла людина вже знає, що щось їй не підходить, що стоїть їй попрацювати з фарбами, чи з лаком, чи з ацетоном, чи ще що, в неї зразу починається прояв алергічної реакції, там багато-багато симптомів і кашель. Вона знає, що їй треба приймати. А як бути з дітьми?
І тому ми що просимо? Обов'язково здати аналіз крові з дітьми, бо ми дивимося, що нічого немає, що на вірусну етіологію підходить. Далі ми чуємо, що щось не те, що нормальний аналіз крові. І ми предполагаємо, що це алергічна реакція. Знаєте, у мене була дуже цікава дитина. Така часто хворіюча дитина, і мама мені дзвонить вранці і каже, не знаю, що робити, не знаю, що робити. Вчора зробили це реакціонно, почули всі сусіди під'їзду, сказали, що я дитя не вбиваю. Послухайте ще ви. А вас слухали, лікар слухала раз, швидка допомога визивали 2, а коли визивали? І в суботу визивали, і в неділю визивали, в понеділок послухав лікар, а це, по-моєму, був вівторок. Точніше так. Привозьте. Ви знаєте, я слухаю цю дитину. Назначений цефтріаксон 2 рази на день. Хрипи такі, що, здається, як у цьому тільці дитини, який 5 років, може поміститись така кількість харкотиння. Кашель вологий, відхаркуючий, не частий. І першої ступені десь задишка. Я говорю, а як ви захворіли, розкажіть мені? Насморку немає, температури взагалі немає. А ви аналіз крові робили? Ні, не робили. Коли було його робити? Субота, неділя. А ви мені скажіть, як ви захворіли? Що ж це? Булькає так, як то ви вже 2 тижні хворієте, і вже ускладнення і ГРВІ, аденовірус, не знаю ще чого, купі взяти. Вона мені говорить, ви знаєте, я в п'ятницю ввечері до батьків завезла дитину з чоловіком, бо нам треба було в гості. У п'ятницю ввечері це в 10 годин. У нас суха хата у батьків, у нас там тепленько, нормальна температура в кімнаті. Нема там нічого, щоб це воно могло промерзнути, чи надихатися чогось. Ніхто нічого не палив, не красив, не робив. Добре, далі. В суботу вона пішла з подружками, сусідками гратися. Так, що ви гралися? І дитина мені говорить, тьотя, ми гралися, що я була невеста. Як це так? А всі діти позалазили на яблуню, я стала під яблуню, і на мене стали трусити квітки яблуні. Я таку гру перше чую, мені було цікаво з однієї сторони, а з другої сторони кажу, а далі що? А далі мені стало дуже недобре. А кажу, як недобре? Я пішла і сіла на травичку, і вже більше я не вставала. А далі? А мене дідушка заніс уже до хати на руках. А далі? А далі мені визвали оту білу машину з хрестом. Ви розумієте? І я зрозуміла, що тут не треба цефтріаксон. Це алергічного походження, оце таке стан у дитини. Ми назначили тавігіл 2 рази в день, чи супрастін, я вже не пам'ятаю. Ми назначили дитині цей рецепт. Слухайте, на 3-й день не було ні одного хрипа, який там має бути. А так би мама 7 днів, як книжка пише, чи 5 мінімум, проколола цефтріаксон. Чого приїхала, бо дитя вищало так на цей укол, що всі сусіди чули. Бачите, які бувають ситуації різноманітні. Тому треба про все думати, якщо щось назначаємо, а не знаю, визивати лікаря. Температура повітря в приміщенні, особливо там, де є діти, має бути не вище 22 градусів. Не 24, 26, 28 в Африка не потрібна, тому що дуже сухе повітря. І навіть доросла людина, не кажучи про дитину, як лягає спати в горизонтальне положення, воно дуже сушить слизові оболонки, нема чим дихати. Зрозуміли? Краще тепліше одягнутись і ходити при повітрі 18-20 градусів температура повітря. І має бути вологість 50-70%. Знаємо, як вологість зробити 50-70%, особливо в кого малі діти. Бо будуть хворіти безконечно, якщо буде дуже сухо. Для цього є зволожувач повітря, і він показує, яка вологість повітря. Не курити, не чересчур полюбляти алкоголь, бо це теж є причиною кашлю. Слідуюче, не нервуватись. Знаєте, останній час по 2-1,5 місяці лікуються діти. Я все-таки денним стаціонаром завідую, з дорослими, може, там трошки по-другому. Лікуються діти, останній час приходять, і ти бачиш, що це не кашель для вірусної, чи бактеріальної, чи алергічної інфекції. А вони вже пропили 2-3 курси антибіотиків, 2-3 курси різних відхаркуючих. І йому вже нічого не залишилось, тільки фізіотерапія у денному стаціонарі для дітей. А ти чуєш, що це неврозоподібний кашель.
Ну, ми вже його відчуваємо, ми його чули, ми його бачимо. І таких дітей за рік може бути 10, 15, навіть до 20. Має при неврозоподібних кашель прийом бути відхаркуючих препаратів? Скажіть мені. Немає бути. Там зовсім друге лікування. От дівчинка, недавно виписали дівчинку. Говорю, ну, ти мені скажи, як ти почала кашляти? А вона каже, почала з того, що отримала 2 по контролю. Ну то і що таке? А нічого, я ж теж кажу нічого. Ну і що? І я з того дня почала кашляти. А як далі йде? І 2 тижні я не тільки кашляю, а ще й стою біля того місця, куди всі ходять. Ну ви зрозуміли. Тобто настільки дитина емоційна, відмінниця, до речі, настільки вона переживає, що це ця двійка, що це позор на весь клас, що в неї, здається, ні з того, ні з цього, але ж причина є. Почався неврозоподібний кашель. Не треба було їй ті прийоми, що вона приймала? Не треба. Їй назначила лікар-невролог з натрій-бромом електрофорез на комірцеву зону, масаж на комірцеву зону, їй назначила мікстурки, які потрібні заспокоюючі, вітаміни, які укріпляють, стабілізують роботу центральної нервової системи, вегетативної нервової системи. І дитина пішла. Я не кажу, що вона пішла за 5-7 днів. Буває, що 2 тижні мало, але вона пішла, кашель став наполовину менше, потім він зовсім пішов. Значить, запам'ятайте, нервова система, нервові клітини не відновлюються. Що навіть, особливо у дітей, якось у дорослих стреси діють на другі органи більше, так? Язва, цукровий діабет, підвищений тиск, а от дітей неврозоподібний кашель. Ну і нічний анурез, нічний комікопрес, то вже друга парафія. Далі. Нормальне, здорове, збалансоване харчування, особливо у холодний період року. Старайтесь все-таки використовувати в раціоні харчування ті продукти, які містять фітонциди, які укріпляють імунітет, які допомагають боротися з вірусами. Так? Хоча б увечері. Я не буду їх називати, бо ви всі їх знаєте. Цибулька, чесничок. Зараз дуже популярний, дуже активно купляємо, хоч і дорогий. Це корінь імбиря. Я читала вам лекцію, що імбир є цар всіх цих коренів. Самі. Ви маєте пройти хорошу фізіотерапію. Назначається тубусквац на область мигдаліку, ультразвук з гіоксизоновою мазю, інгаляції. Крім того, лікар назначає гомеопатичні препарати, рослинні препарати. Крім того, лікар рекомендує, яке має бути загартовування. Я не буду зараз це говорити, бо це дуже довго. А не ждати, коли це горло у вас буде всю зиму хворе. І ви будете ковтати трахісан, вибачте, 60 гривень коштує, все решта доставка. І будемо потім казати, що в нас немає грошей. А чому ми лінувалися літом оздоровити себе, оздоровити свою дитину? Коли час був, коли був великий світловий день. Тому, будь ласка, проблеми роту, носу, глотки 2-3 рази на рік маєте проліковувати. Слідуюче. Ви знаєте, яка зараз епідемічна ситуація в Україні з туберкульозом? Кожна родина, всі члени родини, всі друзі, знайомі і всі, хто до вас приходить, з вами спілкується, для себе здайте цю флюорографію, чи зробіть, чи рентгенографію органу грудної клітки, щоб ви були спокійні в плані туберкульозу. Щоб ви були спокійні. Тому що якщо ви вже захворієте, а ви знаєте, що у нас є, хто має туберкульоз, чи мама, так? Щоб ви не заразили дітей, не заразили внуків, не заразили тих ослаблених. Бо ви можете просто захворіти, а вони можуть, вибачте, піти раніше вас. Із-за того, що в дитинстві перехворіли тяжкою формою.